Дорогі земляки, прийміть мої найщиріші вітання з нагоди світлого величного християнського свята Воскресіння Христового. Я від усієї душі бажаю всім і кожному міцного здоров'я, добра, злагоди та Божого благословення. Цей важкий для нашої країни час ми, як ніколи, маємо бути єдині думкою, зразкові у своїх вчинках, розсудливі у складних ситуаціях, щирі у своїх переконаннях та поблажливі до ближніх. Радісного вам Великодня! Нехай Христос воскресає у наших душах! Дорогі сміляни, вітаю вас зі світлим святом Великодня! Бажаю вам і вашим родинам душевної чистоти, злагоди, миру і гармонії. У цей день кожен з нас згадує чудо Христового Воскресіння, яке символізує перемоги добра над злом, життя над смертю. Нехай у цей день Божа любов і благодать наповнить ваші серця. Віра в краще нехай надихає на добрі справи, а Великоднє свято принесе віру у світле майбутнє і початок нового життя. Давайте побажаємо один одному добра, миру і злагоди. З Великоднем вас!